Як працює система? Вперше за багато років прокурори не приходять з вузів, з прокурорських факультетів. Ми набираємо юристів з будь-яких навчальних закладів, які подають заявки на участь в конкурсі, аби стати прокурорами місцевої прокуратури, базової ланки. На конкурс подалися близько 750 прокурорів, із них 307 пройшли спеціальні тести. Тест на IQ і тест на професійні знання. Сьогодні цих 307 були представлені на нашому урочистому відкритті навчального року, бо наступний етап – рік навчання, щоб з юриста зробити прокурора. Тобто більш точно навчити його саме прокурорської частини юридичної діяльності. Цей рік вони проведуть 5 місяців на практиці у конкретних підрозділах в конкретних областях. Решту часу, близько 7 місяців, будуть вчитися, причому навчання будуть проводити як викладачі академії, як спеціалісти Європейського Союзу, так і запрошені працівники із практичних підрозділів прокуратури. Будуть застосовані сучасні європейські методи оцінювання і результатів. В кінці цього року відбудеться державна атестація комісії, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, які визначать їхні рейтинги, а відтак і призначення на посади. Ті, хто отримує найбільші бали, буде мати можливість вибору вакантних посад. Ті, хто покаже більш скромні знання, обійме ті посади, котрі залишаться після більш талановитих їхніх колег. Думаю, що до того часу вакансії збільшаться. Зараз їх 330 на 307 слухачів. До того часу, можливо, і буде на півсотні більше, тому вибір у них, у людей, буде достатньо непоганий. Я очікую не тільки заповнення 300 нових посад на 10 тисяч місцевих прокурорів. Я очікую командності нової крові, яка заходить в прокуратуру. Бо це вперше люди, абсолютна більшість з яких, майже 80%, люди з поза системи. По віку, ви також бачите, що це молоді, по піднятим рукам на запитання, хто хоче бути генпрокурором, ви бачите, що це амбіційні люди. А значить, от є надія, я маю впевненість на те, що вони змінять атмосферу в базовій ланці прокуратури, в місцевих прокуратурах, ставлення до людей, до закону і, головне, до справедливості, якої потребує країна. Попередній набір був через конкурс, які проводилися, тоді проводилися, по-моєму, навіть не в академії, здається, здавали тести, але потім на співбесіді із керівництвом, в тому числі з генеральним прокурором, вибирали, співбесіда визначала все. В результаті 178 прокурорів прийшли з самої системи і лише 22 нових. Із них вижило в органах прокуратури лише одиниці. Інші звільнилися. Звільнилися через недовіру до такого підходу конкурсу, коли практично співбесіда керівника, наприклад, району, області і генерального прокурора визначала результат. Звичайно, кожен керівник свого рівня хотів бачити знайомих і зрозумілих йому людей. Відтак змін не відбулося. Це не значить, що ці люди погані. Це значить, що просто ця система не була змінена через алгоритм призначення. Люди цьому не повірили нові і пішли. Також їх не задовольнило обіцянки нової зарплати, а реально вона була мізерною. Сьогодні ми маємо абсолютно відкриту систему, де я не маю жодного впливу на результати тестів, і ніхто з тут присутніх керівників на них також не буде мати жодних співбесід. Йдеться лише про тести, екзамени, модулі, результат покаже державна атестація. І якщо щойно зі мною фотографувалася молода кандидат прокурора Марія із Верховини, якщо вона набере найбільший бал, вона сама вибере прокурором, якого підрозділу їй бути. От якщо в неї буде найбільший бал,
Вона скаже, хочу бути місцевим прокурором Печерської прокуратури. І вона буде мати на це право. І ніхто, ні я, ні мої колеги-вожді не зможуть її зупинити. Точно так же той, хто обійме друге місце, скаже, я хочу бути прокурором Дніпропетровської прокуратури номер 1. І він буде призначений на цю посаду автоматично. В цьому сенс. Крім того, заробітна плата стартує від 13 тисяч гривень. Погодьтеся, що в місцевих прокуратурах це пристойні гроші, особливо в порівнянні з іншими нашими співвітчизниками, які мають, на жаль, набагато менші доходи. І третя річ, я бачу блиск в очах, це ключове. Ці люди заряджені на успіх, а значить мають змінити прокуратуру, змінити особливо ставлення до людей. Для мене, наприклад, це найпринциповіше питання змін, які ми організували. В світі не існує лазера, який би розрізняв корупціонера від антикорупціонера. Смію навіть запевнити по своїй досвіду і знанням, що дуже часто антикорупціонери є такими лише на словах. І навпаки. Всяко буває. Один немодний нині філософ, товариш Карл Маркс, сформулював це дуже правильно. Практика – критерій істини. Зараз ці люди, які прийшли фактично з вузів, підуть, будуть навчатися, а потім підуть на роботу. Єдиним критерієм буде те, як вони будуть працювати. Але генеральна інспекція, зараз тут немає, йому і не годиться бути дуже публічним, генеральна інспекція буде слідкувати. Ми не будемо ділити людей, а тим більше з апріорі підозрювати людей в корупції. Корупції треба боротися системно. Перше, дати можливість виживати на зарплату. Давайте признаємо, що більшість побутової корупції через те, що мала зарплата. Давайте про це чесно скажемо. Але з іншого боку, чесно пам'ятаємо, що велика зарплата не автоматична запорука відсутності корупції. Тому дай зарплату і контролюй. Це наш принцип. Так будемо діяти і з ними уже через рік, коли прийдуть на посади. Це люди, які закінчили юридичні факультети і прийняли рішення бути не захисниками, не юрисконсультами, не керівниками юридичних департаментів, не дипломатами, не ще якимись іншими дотичними до цього професіями. Вони обрали професію прокурора. Але раніше для того, щоб мати таку можливість, необхідно було мати стаж, відповідний стаж прокуратури. Зараз ця система зломана. Коли я заступав на свою посаду, перше рішення було дуже простим. Якщо ти хочеш змінити систему, включи світло і відкрий двері. Ми включили світло і показали, що відбувається в прокуратурі, скільки є вакансій, які є вимоги, підняли заробітну плату, на четверть скоротили персонал, створили незалежні органи через загальні вибори. Вам важко навіть, напевно, це уявити, як 12 тисяч чоловік голосувало за те, щоб сформувати Раду прокурорів. Скільки у вас членів? 13. 13 членів, тобто з усієї України відбувалися збори, делегували своїх делегатів, вони збиралися знову, голосували. І з результатів маємо Раду прокурорів, яка сформована незалежно від мого бажання чи небажання, і яка приймає рішення колегіально. Точно так же була створена кваліфікаційно-дисциплінарна комісія, яка приймає і звільняє з роботи, я то вже не маю, карає. Виносить догани, звільняє з роботи як вища міра дисциплінарного стягнення. І це робить КДКП. Вона розглядає навіть питання щодо мене, щодо моїх заступників, щодо всіх інших. Тому це зовсім інша система. Ще раз кажу, з включеним світлом, бо всі ви, панове журналісти, можете бути присутніми на засіданні КДКП. Або Ради прокурорів, або на тестах. І друге, відкриті двері для тих, хто не працював в прокуратурі і хоче змінити її. От, власне, в цьому святковість сьогоднішнього дня. САПом керує наразі перший заступник пана Холодницького, але тут є одна дуже така специфічна ситуація. Справа в тому, що пан Холодницький поєднує в собі дві іпостасі. Він керівник САП, і в цій іпостасі його може заміняти його перший заступник Грищук, але він через те ще й заступник генпрокурора. І в цій іпостасі ні один із його підлеглих бути не може. Не може бути прокурор, виконувати обов'язки заступника генерального прокурора. Виконувати обов'язки заступника генпрокурора може лише інший заступник за розподілом обов'язків, але закон про антикорупційне бюро і САП категорично забороняє будь-кому із моїх колег втручатися, а тим більше давати вказівки НАБУ. Тобто ніхто з нас не може. Певну частину функцій
пана Холодницького може тимчасово виконувати генеральний прокурор. Це дуже маленькі функції. Наприклад, підписи по підозрам щодо окремої категорії підозрюваних. Я, наприклад, підписав, ви, можливо, знаєте, на минулий тижні я дуже дякував НАБУ за те, що вони виявили корупціонера на посаді заступника Вінницької регіональної прокуратури. Але його партнером по вимаганню хабара був адвокат. Адвокат, підозру адвокату має підписувати заступник генпрокурора, тобто Холодницький. Його нема. Тому підписував я. Це я можу робити, і я думаю, що це прийнятна ситуація. Також, очевидно, на час відсутності Холодницького я буду підписувати зміни в складі групи прокурорів, на що уповноважений виключно заступник генпрокурора. Відповідно, інші мої колеги-заступники не можуть втручатися, генпрокурор це буде робити. Але є маса функцій, які за відсутності керівника САП не можу виконувати навіть я. Згідно закону, це мені імперативно заборонено. І тому ситуація є достатньо складною для аналізу. Але давайте ми спочатку дочекаємося рішення КДКП. Якщо пан Холодницький отримає рішення КДКП, тільки тоді ми зможемо з вами аналізувати, бо я жодним чином не хочу переходити до розмов, що буде, якщо. От коли буде, тоді проаналізуємо. І більше того, думаю, що аналізувати в першу чергу має законодавець. Ненормально, коли одна людина, керівник САП, не може навіть піти в відпустку, залишивши комусь право підпису. Ненормально, коли він, перебуваючи, наприклад, 5-6 днів, а так часто було в відрядженні, його функції не виконує ніхто. Думаю, що законодавець мав би врегулювати цю ситуацію в будь-якому рішенні КДКП. Саркісян оголошений міжнародний розшук. Наші колеги, згідно міжнародних угод, повідомили, що він затриманий на території Франції. В коло моїх обов'язків не входить перевіряти, що він дійсно там є. Є особа, в якої був паспорт з іменем, прізвищем, датою народження, роком народження, який співпадає з розшукуваним. Візуально також частково співпадає. Тому наша задача зараз підготувати всі матеріали для екстрадиції. Задача французьких колег – ідентифікувати цю особу, в тому числі через надані нами, ми зараз це готуємо, додаткові ідентифікуючі ознаки. Фотографії, відео тощо, яке зможуть допомогти колегам у більш точному встановленні, який це Саркісян. Це прізвище достатньо поширене, нічого такого дивного в цьому немає. Але те, що є не тільки прізвище, а й дата їх народження, які співпадають, дозволяє нам сподіватися, що це саме той Саркісян, якого ми дуже чекаємо на території України. Якщо це буде так, ми, звичайно, будемо наполягати на якомога більш швидкої процедури екстрадиції. Я вже спілкувався через своїх заступників відповідального пана Єніна з послом Франції і висловив глибоке занепокоєння і побажання якомога швидшої відповіді на запитання екстрадиції. Також ми спілкувалися з керівництвом бюро Інтерполу у Франції. Все йде так, як того вимагають процедури. Ближчим часом ми направимо додаткові ідентифікуючі інформацію, і після цього Франція дасть нам відповідну відповідь. Зараз сам Саркісян, котрий був затриманий на території Франції, знаходиться під особисте зобов'язання під охороною місцевої поліції. Під наглядом, перепрошую, місцевої поліції. Я в Іспанії, звичайно, був, спілкувався зі своїми колегами з різних інституцій, але питання Оніщенка мною не обговорюється, бо не належить до моєї компетенції. Оніщенко є фігурантом справи НАБУ і САП, і я не можу обговорювати, не знаючи суті справи. Я її знаю так само, як і ви, будучи користувачем інформації. Вірніше, ви виробники, а я користувач. Я не маю доступу, і мені заборонено законодавством мати будь-яку інформацію із матеріалів НАБУ. Наскільки це правильно, це вже інше питання, але я дотримуюся цього закону.